вагнерівці, вони стали таким, ну, навіть не мемом, ні, вони стали вже легендою, що вагнерівці – це велика сила. Так, це було до 24 червня 23 року. Після вагнерівці перестали існувати. Хоча формально цей бренд залишається. Пригожин, хотів сказати, Йосиф Пригожин, Євген Пригожин створив цей бренд дійсно серйозний, наділив високою мотивацією, високою великою силою, спроможностями. Але після загибелі Пригожина, ну, єдине, на що зараз спрямовані зусилля Російської Федерації, Кремля, навіть ні, не Кремля, Міністерство оборони Російської Федерації по знищенню рештків ПВК Вагнера. Вони зрадили раз, можуть зрадити два. Тому навіть якщо вони і з'являться, ну, дійсно буде підтверджена інформація, що вони з'явилися, наприклад, на півдні України, то це будуть дуже сегментовані невеличкі загони на передньому краї без надійного забезпечення. Єдина мета їх там знаходження, ну, з точки зору російського командування, утилізація. Тобто фактично захоплять гарматне м'ясо. Гарматне м'ясо, але дивіться, не треба їх боятися. Це вже не ті вагнерівці, які були. Тоді в них сила була через що? Особисто Євген Пригожин, вхожий до Кремля, великий грошовий ресурс, Шойгу, Герасимов, є снаряди, це вся історія. Зараз снарядів не буде, вони будуть пішими і за ними будуть ретельно спостерігати, щоб вони утилізувалися в правильному порядку і ніхто не втік назад. Якщо говорити ось про ту частину вагнерівців, яка досі залишається на території Білорусі, за різними даними, це близько 1000 осіб. А що буде з ними? Це інструктори. Це інструктори, які, ну, таку кількість я собі приблизно відводив, що їй достатньо буде знаходитися на території Республіки Білорусь і інструктувати білоруську армію, яка являється повністю нулячою, повністю стерильною з точки зору досвіду. Ми вже бачили безліч цих відео, вони стали мемами, коли найкращі білоруські війська, він то парту зубами тримає, да, то й там стрибає через вогняне коло. Ну, просто цирк дюсселі, ну, це не армія. Наші військові дивилися, сміялися цього. А вони хочуть, ну, Лукашенко хоче створити з допомогою вагнерівців, навчити свою армію бути таку більш прокачаною, більш серйозною, більш авторитетною і захистити, у випадку чого, свій режим від білоруських патріотів, опозиціонерів, які, пам'ятаєте, ще 24 червня, коли Вагнер тільки почав свій рух, вони казали, ми скоро будемо в Мінську, ми повертаємось. Я думаю, Лукашенко злякався і тому, саме тому запросив до себе вагнерівців на навчання, ну і, звісно, щоб вона була, ну, ця вагнер-група, певною такою претаріанською гвардією особисто Лукашенко. А от куди могли вивезти решту найманців? Тому що, Африка. За останніми даними, це зараз менше 45% залишається. Африка. В Африці, до речі, впав літак. На ньому було, здається, 140 осіб. І кажуть, що серед них було доволі багато вагнерівців. Так вони випадково. Не знаю, може, порушення правил безпеки польотів призвело до катастрофи. Можливо, щось умисне було. Але їх потихеньку утилізовують. Дивіться, за ними ретельно спостерігають. Особливо за командирам, особливо ті, хто казав, що все, ми йдемо. Звісно, вони під контролем ФСБ. І дуже вірогідний такий варіант, що потихеньку один за одним ці командири почнуть помирати. Серцевий напад, там, отруєння горілкою, випав з балкону, вбила автівка. Ну, і ну або черговий літак. Ну, і черговий літак, або утилізація на українському фронті. І, звісно, з відкриттям якоїсь меморіальної цієї дошки, пошана, да, там, муж, отець і брат, жив, работав, трудився, умер. От, до речі, ви заговорили за африканський континент. Була інформація про те, що у Малі фактично на вагнерівців оголосили полювання. Наскільки це свідчить про те, що Путін взагалі почне втрачати свій вплив на африканському континенті? Тому що ми ж знаємо, що вагнерівці тривалий час, вони не тільки були певною бізнес-імперією, на якій заробляв Путін і Росія, а ще й були великим таким важелем впливу. Ну, я трішки не погоджуся. На бізнес-імперії Пригожин не заробляли, не і вкладали. Це, ну, 2 мільярди доларів американських було вкладено тільки з 22 рік. Ну, верніше, з березня 22 по березня 23. Мільярд доларів прямих субвенцій, да, і 940 мільйонів на контракти заробили. Я думаю, що там, в Африці, буде такий принцип фізики. Да? Якщо щось десь зникає, то на його місці з'являється щось або хтось інший. І ось є багато інформації про те, що саме російські війська, ну, російська військова розвідка, вона має на меті зайняти нішу Пригожина і заробляти на
нафтогазових свердловинах, родовищах корисних копалин, видобуток цінних порід дерева. Пригожин теж мав до цього слабкість. Ну, я думаю, хочу на цьому заробити. Тут питання, чи зароблять вони, ну, але хочуть. І давайте ще раз повернемося до Росії. От чи може свідчити те, що окупанти все ж таки можуть залучити або вже залучили вагнерівців, якщо це офіційно підтвердиться, про те, що на Росії дійсно великий голод з мобілізованими? І чи зможе країна-агресор, як і планувала, до кінця року набрати 100-420 тисяч мобілізованих? Ну, дивіться, не забувайте, що зараз в Росії, бо дивлюсь на годинник, стартує найближчим часом весняна осіння кампанія з призову строковиків. А ми знаємо, що в Російській Федерації діє такий принцип, що за декілька днів після закінчення призову ці строковики можуть підписати контракт, і брюки превращаються, да, от срочник превращається в обикновенного контрактника. Як це було, вони зробили навесні, здається, набрали 140 тисяч людей. Зараз наберуть стільки ж, ну, 130-140 тисяч, це вже буде під 270, під, ну, майже 300 тисяч. І просто бухгалтерія перекрутить і скаже, що вони вже контрактники і все, як вони обіцяли. Але дивіться, в них дійсно кадровий голод великий. Не від гарного життя вони починають шукати, вербувати людей, хотів сказати, в Колумбії. Кубі, на Кубі, верніше, нещодавно МВС Куби попередила спробу вербування російськими громадянами кубінців для участі в війні в Україні на стороні Російської Федерації. І, звісно, це громадяни Середньої Азії, Таджикистан, Киргизстан, Узбекистан, яких намагаються в Росії залучити до війни. Кажуть, ти отримав російський паспорт, це ж не тільки права, це ще й обов'язки, іди служи. Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт, співробітник СБУ 2004-2015 років.